Чи можливо опанувати нову професію всього лише за декілька днів? Сьогодні я на власному прикладі перевірю це в мережі зручних маркетів 7.23, незважаючи на те, що раніше зовсім не мав досвіду у подібній сфері. Асортимент товарів, їх склад, термін придатності – усе це повинен знати кожен продавець. Окрім того, вміти його приймати, перевіряти якість та, головне, забезпечувати умови зберігання. Першою на новій роботі мене зустріла керівниця магазину Олена. Вона й дала перше завдання. Для початку вдягнути форму та бейджик. Олена, я повністю готовий до роботи. З чого почнемо? Пройдемо до кавового модулю. В обов'язки працівника кавового модуля входить його обслуговування та забезпечення безперебійного функціонування. Для цього потрібно завжди слідкувати, аби в наявності були всі розхідні матеріали – цукор, стаканчики та кришечки до них. Втім, найважливіше завжди тримати заповненим кавовий апарат, а далі залишається лише допомагати клієнтам робити їхні улюблені напої. Що робити? Ага, потрібно було натиснути відміну, так? Так. Ти взяв за маленький стаканчик, потрібно було взяти великий. Дякую вам. Будь ласка. А можна я спробую? Так, звичайно. Це дуже смачний латте. Ось в цих контейнерах постійно перемішується напій під назвою «Слаж». Він здатен швидко освіжати організм і втамовувати спрагу. Щоб його приготувати, потрібно мати прилад під назвою «Гранітор». А далі вже в ньому почати змішувати спеціальну суміш з водою протягом години. Після цього «Слаж» готовий. Втім, я вирішив пригостити солодким снігом когось із відвідувачів. А ви не хочете спробувати наш «Слаж» від магазину? Спробуйте, чи вам куштуватиме? Нарешті я й сам спробував усе робити, але скажіть, як людина це все запам'ятовує і звідки вона знає, що за чим потрібно робити? Працівник кавового модулю працює по спеціальному чек-листу. Тобто це чіткий перелік задач, що має зробити працівник протягом свого робочого дня. Далі Олена відправила мене вчитися робити хот-доги, тобто сосиски в булці. Це, звісно, не є найвищим елементом кулінарного мистецтва. Та найголовніше у будь-якому магазині, аби усі клієнти швидко отримали свої замовлення. Для цього треба мати неабиякий досвід на цій ділянці роботи. Для початку беремо рукавички, беремо булочку, соуси такі входять – майонез, гірчиця і кетчуп. Багато його потрібно? 10 грам. Маленький кружочок – 5 грам іде. Є. Так само, як майонез іде. Вона вже готова. Всередину. Так, всередину. Є. І можемо віддавати клієнту. І далі беремо кетчуп біля сосиски по кругу. І от готовий наш хот-дог. А тепер батл. Хто зробить хот-дог швидше? Я чи професіонал Олександр? Я пробую встигнути. Та у результаті я все ж програв професіоналу. Також тут готують смажену картоплю. Але для цього є спеціальна машина, котра й робить усю роботу за працівника. Йому необхідно лише завантажити сирий продукт, а через 2,5 хвилини отримати вже готову страву. А тепер керуюча магазину відправила мене на касу, де я спробую обслужити клієнтів. Касир повинен швидко розраховувати клієнта. Для цього й вигадали комп'ютерні системи. Вони пришвидшують процес за допомогою сканера штрих-кодів і спеціалізованих програм, які автоматично проводять розрахунок.
Працівнику потрібно лише зафіксувати покупку в базі або ж обрати на екрані продукт, який не містить на собі код. Зазвичай це хлібобуличні вироби та напої на розлив. Важливо також правильно видати решту, хоч це і рахує сама система. Якщо ж клієнт розраховується карткою, то потрібно лише провести її у терміналі. І усе. Розрахунок здійснено. Та все ж найважливішим елементом залишаються емоції. Необхідно обов'язково привітатися та побажати гарного дня. Петро, добрий день. Мене з каси направили до вас навчитися розставляти товар. Розкажіть, як це взагалі відбувається? Ви на власний розсуд це робите? Ні, на власний розсуд. Є спеціальний документ. Називається він панорама, на якому все вказано. У такій папці зберігається перелік товарів і зображення, як їх правильно розставляти. Важливо лише уважно слідкувати за номером полиці, які починають рахувати знизу. Також працівники торгового залу обов'язково перевіряють строки придатності товарів, аби на полицях залишалися лише якісні. Зазвичай це роблять ще вранці, перед відкриттям магазину. Дуже важливо і те, щоб ціни, які бачать покупці, співпадали із тими, що внесені у базу. Якщо ж ні, то кожен клієнт має право повернути різницю вартості. Це регулює закон про захист прав споживачів. Для цього потрібно лише звернутися до адміністрації магазину. А тепер мені доручили перевірити цінники на ось цій полиці. Для цього у мене є спеціальний пристрій ТЗД, і за допомогою нього я сканую ціну. 37 гривень 50 копійок. Ціна співпадає. І це гаразд, 31,45. Нарешті я закінчив перевіряти усі ціни на цій полиці. І, на щастя, всі співпадають. Як виявилося, у цій роботі немає нічого складного, адже всьому можна навчитися. Тим більше, коли поруч перебувають досвідчені колеги. А ви не бійтеся, приходьте і дізнавайтеся багато чого нового. До зустрічі у наступних програмах. Будьте щасливі та завжди обізнані.